Благодійний ярмарок до новорічних свят влаштували і в Сумах. Близько 20 майстрів хендмейду пропонували відвідувачам купити смаколики, прикраси, новорічні іграшки. Для малечі влаштували майстер-класи з виготовлення іграшок і святковий концерт. Торговані на ярмарку кошти підуть на подарунки дітям-сиротам. Це дуже важливо, да? Це стимулює робити добро, добру справу, допомогти діточкам, які залишилися без батьків, зробити маленький вклад в таку добру справу. Частина зібраних коштів буде направлена на подарунки до Різдва дітям, які перебувають в центрі соціальної реабілітації дітей області нашої. Це діти, які з неблагополучних сімей або діти-сироти, у кожних з них своя історія.